партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас з теплими, ніжними днями. Вже тиждень сміхається сонце над нами. Так хочеться, щоб так і далі було. Та чи принесе нам вівторок тепло? Хочете знати так само, як і я? Нехай до екранів поспішає сім'я. Від чистого серця для свого народу ми підготували тернопільську погоду. Доброго дня, мене звуть Влад, і я розкажу прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 29 жовтня нас чекає мінлива хмарність. Без істотних опадів вночі та вранці слабкий туман, вітер 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла. Вдень від 16 до 21 градуса тепла. Передаю привіт всім рідним, а також мамі і татові. Добрий день. Мене звати Степан. Прогноз погоди для тернополян. 29 жовтня над містом буде мінлива хмарність. Без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла. Вдень від 18 до 20 градусів тепла. Передаю привіт всім знайомим. І хто мене знає. Ми так звикли думати всі про своє. І вже не зважаємо, поруч ще є дорослі і молодь, дідусі, бабусі життям розчаровані. Я й боюся подумати, скільки ще в світі людей, яким не до свят і розваг чи ідей. Їм хочеться спокою, мати що їсти, не знати війни. А ми, діти міста, шукаємо, де би потратити гроші. Тож будьмо милосердними, мої хороші. І пам'ятаймо, Бог все бачить, пробачить тому, хто і сам пробачить. Я ж прощаюся з вами. Па-па. З найкращими побажаннями, ваша Оля Собляк. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.